Якщо ви плануєте поїхати у відпустку, то варто подумати про безпеку власного майна, яке залишається без нагляду. На думку експертів, перший крок до забезпечення його збереження можна зробити самотужки, дотримуючись правил інформаційної безпеки, які не дозволять злодіям дізнатися про відсутність господарів. Соціальні мережі ґрунтовно увійшли в життя мільйонів людей в світі і Україні. Повна відкритість свого життя для суспільства призводить до того, що профілі можуть розповісти злочинцям занадто багато інформації, яку можна використовувати в шахрайських цілях. Фото з новими автомобілями, прикрасами, квитками на курорти можуть стати причиною пограбування. Тим більше люди самі допомагають в цьому злочинцям. Чи варто освітлювати своє життя у мережі? Информацию любого характера можно выкладывать, а вот нужно ли, как правило, сейчас фотографии делаются не на фотоаппараты, а на смартфоны. У смартфонов, как правило, есть GPS-навигатор, ну, GPS-трекер. Соответственно, по умолчанию к фотографиям часто прикрепляется еще и геотег, то есть метка с указанием точного места на карте, где эта фотография была снята. Позначка під фото або постом в соціальних мережах можуть видати ваше місце перебування. Цю інформацію зловмисники можуть використовувати двома способами. Перший – якщо ви відзначилися на фотографії відпочинку далеко від будинку або за кордоном. Другий – це крадіжка даних про геолокації щоденного пересування, що дозволяє скласти графік робочого дня і зрозуміти – коли в 99% випадків вас не буде вдома. Обидва ці способи можуть стати причиною крадіжок майна, якщо корисну функцію використовувати бездумно і повсемісно. Віолетта Рутюнян, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.